Жодних складнощів, лише релаксація. Так про плетіння сіток відгукується пані Людмила. Волонтерка каже, робить корисну справу і дійсно отримує від неї задоволення. Це така релаксація, да, плетеш сіточку і думаєш про щось своє, про гарне, щоб енергетика в сітки була гарною, щоб вона захистила наших хлопців. Прийшла плести сітки, а згодом стала співзасновницею волонтерського центру. Це історія Катерини Меркулової. Жінка ділиться, влітку 2022-го почали справу з маскуванням. Та зіштовхнулися з певними складнощами. Бракувало матеріалів, фарби та людей. Зараз в нас людей достатньо. Нам не вистачає це тканини спанбонд, з якої виготовляються сітки. Це основа для сіток. Також побутові речі, це стройматеріали, це плівка для окопів. А ще потребують ліків, парафіну та банок для окопних свічок, грілок, сухпаїв. Усе це волонтери передають на фронт. А ще залучають іноземну підтримку, каже співзасновник фонду. Прапори наших партнерів, котрі нам дуже допомагають. У нас партнерів в країнах. Волонтерів багато, котрі і донатять, і надсилають допомогу, як з Польщі, з Литви, з Фінляндії, з Франції, з Туреччини, з Ізраїлю, зі Сполучених Штатів Америки. Леонід додає, з початку Великої війни волонтери вже передали на фронт кілометри маскувальних сіток. А ще? Бафи, кавіра на шломи, теплі балаклави і літні балаклави, шапки зимові, бафи зимові і бафи незимові. Десь біля 5000 штук ми видали на різні напрямки фронту. Долучитися до допомоги може кожен, наголошують волонтери. І це вкрай важливо, бо наші військові щодня потребують підтримки. Донати вони ніколи не були лишні, і тому, якщо люди зможуть, то вони хай донатять. Треба допомагати нашим хлопцям, нашим. Вони ж наші захисники, тому ми повинні допомагати їм, а вони там за нас вже держать над нами небо. Наталія Богиня, Каріна Манукян, Ілля Кононов. Опен'юз, телеканал «Відкритий».